наши волонтеры гинуть на східному кордоні України, ми не хочемо зараз оцінювати шанси ні нашої команди, ні будь-якої іншої політичної команди. Я прошу негайно на самий високий рівень підняти переговори. Ми знаємо, що вона в дуже важкому стані. Ми знаємо, що після сухого голодування, яке вона оголосила, у неї почали відмовляти частина органів внутрішніх. Вона в дуже важкому стані. І тому я просто закликаю всіх лідерів демократичного світу негайно включитися щодо її звільнення Сенцова і ще 20 людей, які сьогодні тримаються за ґратами. Враховуючи, що дострокові вибори дуже короткі, вони тривають всього 60 днів. І, на жаль, ця корумпована кланова олігархічна система... Я думаю, що перша велика проблема – це корупція, яка продовжується на найвищому політичному рівні. І якраз там все зрослося. Там немає протистоянь, там немає поборювань, там всі знайшли свої інтереси і перетворилися в один корупційний конгломерат, який не дає країні дихати, не дає країні розвиватися, не дає створити інвестиційний клімат. І у цієї проблеми є імена, розумієте? Ці імена гучно названі громадянським суспільством, гучно названі в парламенті, в тому числі там і прізвище Арсенія Яценюка як керівника уряду, який задіяний в цьому, в тому числі і до президента є претензії. Проти організації парламентської більшості між Ющенко і Януковичем, тому що я передбачала керівництво політичної держави, вважаю, що вони мусять працювати з клановою системою. Сьогодні я не розглядаю можливості не йти в уряд, не делегувати будь-кого в уряд, тому що сьогодні в парламенті панує кланова олігархічна більшість. Революція не змінила цього. Революція змінила людей, революція змінила прискіпливе ставлення до влади. І саме тому сьогодні вся країна вимагає відставки цього уряду негайно. І уряд, який вони обрали, це їхній уряд, це не уряд Майдану. Сказати, що, на жаль, останні вибори, які відбулися після революції, я була радикальним противником Мінських угод з першої години їх існування. Я ніколи їх не підтримувала. І я попереджала весь західний світ, я попереджала Україну, що Мінські угоди потрібні Путіну для того, щоб виграти час. Сьогодні я вже не сама стою проти цього злиття. Те, що пропонують зараз, провести вибори на окупованих і до зубів озброєних територіях України, це, по суті, легалізація окупації. І це, по суті, віддача частини території України окупантам. Ми цього ніколи не допустимо. Після помаранчевої революції і в 2007 році. Треба вводити санкції, треба розривати дипломатичні стосунки, треба вводити військовий стан в Луганській, в Донецькій області, там, де реально сьогодні йде війна. Треба піднімати питання на рівні Радбезу Організації Об'єднаних Націй, де Україна є тимчасовим членом, питання негайне про визнання злочинів Російської Федерації. Величезний зміст і величезний вплив. Я хотілося б, щоб в цих регіонах проведена децентралізація. І тоді в цьому буде логіка. Означає новий уряд і нова стратегія розвитку України.